Друзі, напевно, ви знаєте, що таке косплей. Але для мене це дуже незрозуміла тема. З косплеєм зіштовхнувся, напевно, на останньому Comic-Con Ukraine, який був. І мені стало цікаво, а чи можна заробляти на цьому гроші? І в цьому питанні нам допоможе Лілія, яка займається вже дуже давно косплеєм. Ліля, дуже дякую, що долучилася до сейшену. Сьогодні будемо задавати дуже багато питань, дотошно, уточнювати всі моменти. Я сподіваюся, що ця бесіда буде також цікава для тебе, як і для мене. Давай саме банальне узагальнене питання. Розкажи, будь ласка, про себе, про косплей, як все почалося і скільки років ти займаєшся косплеєм? Ну, давай для початку розкажу, що таке косплей. Можливо, хтось з глядачів не знає, але косплей – це такий вид творчої діяльності, коли людина відтворює візуально персонажа з якогось твору, або з манги, або з будь-якого джерела, медіа, ресурсу тощо. Умовно, косплей може вважатись і коли дитина косплеїть Ельзу в садочку дитячому, і коли там якісь вархаммери на європейських конах займають якісь місця. І те є косплеєм. Я займаюся косплеєм більше 10 років, плюс-мінус 12, але свої перші роботи я не вважала косплеєм, тому дуже важко сказати. Загалом заробляю я на косплеї більше 6 років. Він не є моїм основним доходом, але є таким побічним. І сьогодні я про це вам розкажу. Давай з самого початку. У будь-якому випадку щось надихнуло. Що тебе надихнуло зайнятися саме косплеєм? Це може бути якісь вже роботи іншого косплеєра або косплеєрки. Або сам момент, що тобі подобаються якісь нові образи, які ти можеш втілити. З самого початку я подивилась одне аніме, дуже позитивне, не буду його називати, але мені було щось років 10, напевно, і я подумала, що а чому б не пофарбувати волосся в колір волосся головної героїні. Потім взяла якісь бинти, зрозуміла, що виходить фігня, розрізала простиню, намотала ці бинти на себе, сфоткалась на Nokia, дуже старий телефон, відправила на той час моїй подрузі. Вона така: ти що, косплеєр? Я така: а що таке косплей? А це існує? Почала гуглити, почала вивчати інформацію, потім було дуже багато якихось проєктів по аніме саме, дуже багато виступів по Україні взагалі, по різним фестивалям, і якось так понеслось. Про сам косплей. Ти, в принципі, вже зазначила глядачу, що таке косплей. Але є у будь-якому напрямку якісь важливі, фундаментальні... Я вже збився. Так. У кожному напрямку є якісь основи, як правила косплею. Що, як у деяких рольових напрямках, лицарі, які реконструктори подій, в них є, що має бути автентичність, тканина тощо. Чи є якісь основні критерії в косплеї, які must have, ви маєте їх підтриматися, як золоте правило, щоб це точно відповідало якимось правилам? Правил як таких косплеїв нема, але тут вже питання, для чого людина косплеїть, бо якщо це по фану, умовно, то можна забити на все абсолютно. Можна просто взяти перуку від персонажа або пофарбувати волосся і так піти кудись, це окей. Але якщо людина приймає участь в якомусь конкурсі або має вже певну аудиторію і хоче підтримувати певний рівень якості, звісно, їй бажано бути більш схожим на персонажа, тобто це є таким, якщо можна це назвати критерієм, але теж дуже так... відносно, тому що головне відтворити риси саме, бо людина в косплеї, на мій погляд, це ж таки важливіше за схожість з персонажем. Тобто в даному випадку схожість не є принциповою? Так. Мені просто здавалося навпаки, чи максимально ти схожий на персонажа, тим воно ближче сприймається, що ти повторила цей образ? Є певні образи, і іноді бажано персонажа під себе підбирати, але це для якихось супер-мега-конкурсів, де є суперкруті грошові призи, де є набір суддів і так далі. Я вважаю, що косплей, він, в принципі, для всіх. Тобто, якщо людині супер подобається якийсь персонаж іншої статури і так далі, то, господи, робіть, чому ні? Косплей, він дуже має бути орієнтований на людей, а не навпаки. Це має бути косплей для людини, а не людина для косплею. Угу. Слухай, це дуже цікава теза. Які навички потрібні для косплею? Тобто мейкап або шиття тощо. Я розумію, що, можливо, деякі косплеєрші або косплеєри самостійно роблять образи, саме шиють цей одяг, роблять відповідний мейкап. Іноді люди звертаються вже до спеціалістів окремих, які це роблять, якщо вони вже, напевно, виходять на якийсь монетизацію свого проєкту. В даному випадку, з чим ти зіштовхнулася? Можливо, чого ти не знала і навчилася в процесі?
Ну, я навчилась майже всьому через косплей, тобто майже всі навички, які в мене є по життю, вони мені і знадобились в косплеї, і більшу частину цих навичок я також здобула з косплею. Ну, так сталося просто. Але загалом, та нічого не потрібно. Людина може просто прийти до майстра і просто купити перуку, просто купити костюм, просто взяти фотографа, орендувати фотостудію, там гарно стати, і її навіть може поставити фотограф, нічого абсолютно не треба. Тобто бажання справді, якась повага до персонажа, бажання відігравати цього персонажа, тому що косплей – це все-таки кос плюс плей. Ну, тобто, я про це казала в своїх відео. От, і тому це основне. Тобто просто бажання і просто, не знаю, ну, фанатська любов до якоїсь франшизи, до якогось персонажа. Я тобі поясню своє питання. В ігровому блогінгі є такий момент, що якщо ти гру не пройшов на 100%, ти не можеш робити огляд на цю гру. Ну, типу, твоя думка нерелевантна. І питання моє заключалося в тому, що якщо ти самостійно повністю від А до Я не зробила цей костюм, не відтворила, чи можеш ти вважатися косплеєршою? Чи є така претензія у колег, що ти самостійно маєш все це зробити, втілити свій образ, а не просто піти, там, взяти щось готове і просто це от показати? Ну, дивись, це дуже суб'єктивна штука, насправді. Наразі вже косплей-ком'юніті від цього відходить потрошку, але є певні правила. На іноземних конах, наприклад, є можливість виконати костюм на 90% самому, а 10% це умовно на готову перуку, на готове взуття і там на якісь такі елементи. Тобто можна щось таку, якусь білизну під костюм брати, десь не шити самостійно, і це нормально. Але окрім цих правил, які, умовно, існують для конкурсу, та взагалі не обов'язково. Хоча є певні люди, які кажуть, що там ти не зробив сам, ти типу поганий косплеєр. Але це все одно типу косплеєр. Просто є ще зараз така штука косплей-моделі. Вони просто підписують себе в профілі косплей-модель і все. Тобто я не роблю костюми, я там, наприклад, їх тільки купую. Я роблю костюми і роблю дуже багато. Я роблю крафт, я майже не замовляю нічого, окрім іноді пошиву, тому що пошив це типу, дуже нещадяща штука. Тобто це дуже великий шанс запороти щось дуже сильно, і плюс банально не вистачає часу. Тобто дуже важко робити контент, і дуже важко при цьому підтримувати певний рівень якості, а я, на жаль, для себе вже цю планку поставила, я вже від цієї планки не можу відійти, але це моє особисте. Тобто не мають всі люди притримуватись такої планки і себе цим, собі цим ускладнювати життя. А от з свого досвіду, наскільки дорого робити костюм? От якийсь, може, є в тебе приклад уже готового рішення, де ти вже зробила якийсь костюм, і щоб просто розуміти, наскільки це дорого? Ну, я так можу сказати, що по Україні зробити костюм, який коштує десь 20 тисяч, це десь середня ціна. Прямо. Це такий костюм дуже міцний, який може виграти пару фестивалів людині, яка може його вивозити потім роками, але це середня ціна. Але я проводила дослідження, насправді найдешевший костюм, який наразі можна купити, це десь 1500, це умовна шкільна форма, взуття, одна перука, без лінз взагалі, от просто таким чином. І найдорожчий, який можна зробити, це в принципі 50 тисяч, тобто десь отак, в гривнях, звісно, не в доларах. Ну, слухай, це у будь-якому випадку доволі дорого, якщо це просто сприймати як хобі в даному випадку. Тоді є таке наступне питання. Які є конкурси та фестивалі саме в Україні, де можна, по суті, робити косплей і, може, якось там отримати якісь нагороди з приводу цього? Що саме в нас є локально? У нас по Україні загалом майже у всіх крупних містах є конкурси, але через війну, через вторгнення росіян, сталося так, що дуже багато фестивалів просто закрилось через те, що не можна проводити фестивалі, і це логічно, це нормально. На жаль, є така тенденція дуже локальних косплей-вечірок, але вони не мають там ні призів, ні якогось конкурсу і так далі, і вони по якості іноді дуже сильно просідають. Але, знову ж таки, косплеєри дуже лояльні, і тому вони підтримують в тому числі такі заходи. Тобто нам дуже потрібно це якась можливість побачити один одного, якась єдність ком'юніті цього. Дуже важливо, і це грає велику роль, тому косплеєри готові просто зараз на все йти, що існує. В Києві наразі дуже багато фестивалів було ОТБ, Комік-кон, як мінімум, Київський Комік-кон, просто, господи. В Києві загалом було багато фестивалів, такі з дуже визначних. Це, звісно, Комік-кон Ukraine, це просто фестиваль, який я обожнюю, який косплеєри обожнюють. Це фестиваль, який показав косплеєрам, що у нас є рівень. У нас є рівень, це дуже круто. Потім було ОТБ, був Київський Комік-кон, але він серед косплеєрів так не дуже шанується. Потім,
Що ще? Ну, дуже багато паті, дуже багато, вечірок, косплей-вечірок було. Ну і в усіх крупних містах були, наприклад, в Харкові був Ханіфест, в Одесі на цунамі. У Львові дуже багато чого. Я насправді на львовських фестивалах жодного разу не була, але в цьому році проводився Дайскон. Але це не зовсім косплей-фестиваль, це був фестиваль рольових ігор. Знову ж таки, по моєму досвіду, найкращі фестивалі для косплеїв – це фестивалі, які мають основною темою не косплей, де косплей – це є побічна тема, але це на мою думку так. До речі, Game Gathering, який був в Києві цього так. року, там теж були присутні. Це не фестиваль. Це не фестиваль, але були присутні косплей-акторки, наскільки я пам'ятаю. Тут, знову ж таки, скоріш за все, більше питання до як можна заробляти. Ми повернемося, скоріш за все, що таким чином можна також бути присутнім на фестивалях, і це також... Ні, не оплачують. Дивись, не зовсім. Наприклад, на геймгезерінгу нам просто оплачували прохід, можливість бувати на лекціях. Власне, нас трошки годували, це вже для косплеєрів прям супер. Ну ні, взагалі дуже бажано до себе ставитись з повагою, все ж таки. Але геймгезерінг, він нам організовував умови для того, щоб ми могли прийти, певну кількість часу провести там, і після цього ми були вільні абсолютно відвідувати будь-які лекції. Дуже багатьом косплеєрам через те, що ми зазвичай працюємо також з темою ігор, або з темами, пов'язаними з нашим хобі, пов'язаними з медіа, так чи інакше. Дуже багатьом косплеєрам подобається ігрова індустрія, дуже багато хто або хоче там працювати, або вже працює. Тому геймгезерінг давав можливість косплеєрам теж відвідати безкоштовно фактично ці лекції і здобути якийсь досвід, або, можливо, взяти там якісь контакти роботи для себе майбутньої, бо косплей зараз в Україні дуже важко монетизується. Ти вже не один раз акцентувала такий момент, як спільнота, українська спільнота косплеєр. Можеш розповісти, що це спільнота? Тобто, чи є якась, як, не знаю, організація, умовно, неофіційна, проспілка, я не знаю, в чому суть ком'юніті. Тому що ігрове ком'юніті в даному випадку – це просто люди по інтересам. Але іноді нас нічого не об'єднує в даному випадку. У косплеї напрямку, чи є у вас яке внутрішнє там негласне об'єднання? Як ви спілкуєтесь? Можливо, там якісь поради? Наприклад, глядач або глядачка, яка дивиться на нас і хоче зайнятися цим, щоб вона розуміла, чи є, можливо, там якась група в Телеграмі, умовно, або там сайт, де вона може постукати, їй там дадуть якісь поради стосовно цього напрямку, з чого почати. Дивись, тут дуже схоже з гейм-спільнотою через те, що косплеєрів просто дуже багато. Ми теж були розрізнені дуже велику кількість часу. Але через повномасштабку ми дуже різко відділились від російського інформаційного ринку, тому в нас виник запит якраз на українські спільноти. На жаль, як такої одної немає, я її не знайшла для себе, але я більше представляю спільноту косплеєрів-мейкерів, тому я її створила. Мені було це важливо, і наразі у мене зростає ця група в Телеграмі. Я там завжди даю поради і самостійно, і дуже багато хто з підписників – це якісь дуже круті швеї, дуже круті крафтери, які теж там відписують постійно. Для мене це дуже велика гордість, що вони є, вони один одному допомагають. Для мене це прям просто задоволення спостерігати, як люди стають просто краще, як вони покращують свою якість робіт. Хоча це не критерій, це не для всіх. Прям чесно, якщо вам по фану косплеїти просто так, будь ласка, ваше право. Але як мейкер для мене якість важлива. Тому мені подобається, коли інші люди допомагають стати краще якимось більш косплеєрам-новачкам. Телеграм-канал, в якому ти викладаєш якийсь туторіал або поради. А наскільки я знаю, в тебе також є YouTube-канал. Ти його запустила, Лімітка, якщо не помиляюся, назва, посилання обов'язково додам. Який формат і який саме контент викладаєш ти там? Дивись, я починала, YouTube – це моя основна платформа все ж таки, тому що там формат, який мені підходить, формат, який я сама дивлюсь. Я починала з більш соціальних відео про косплей, тому що є дуже багато проблем, дуже багато якихось штук, які не висвітлюються, на жаль, дуже погано висвітлюються. Нема як такої культури скасування, нема розуміння якихось людей, які є шкідливими для спільноти і так далі. Я намагалась це створити. Наразі я теж продовжується історія деяких цих відео.
Але потім я перейшла більше на опис моїх дій і паралельно туторіал. Тобто це не просто опис того, що я зробила, а можливість людям подивитися, як їм самим зробити щось схоже, або те саме, або використати якусь техніку, тому що ніколи не працює так, що ти просто показуєш техніку, і люди такі, так, я зрозумів. Ні, треба приклад завжди. Тому у мене це зараз приклади того, як можна покращити свої костюми, або як можна зробити якісь деталі. Секрет в тому, щоб зробити хвіст не з 3 частин, а з 4. Краще позаду перехрещувати прядки між собою, щоб взагалі уникнути прогалин. Далі буде більше, далі буде все по азам. Мені вже дали на це запит підписники. Власне, тому я думаю, що буду робити ще більш такі прості відео, більш прості по якимось основам, базі, де що купити, де що взяти, як підбирати інструменти і так далі. Повертаючись саме до ком'юніті і якраз того акценту на соціальний аспект і внутрішніх проблем, з якими зіштовхуються косплеєри. Ти можеш навести приклади найчастіших проблем або максимально шкідливих аспектів цього напрямку в Україні, що може нашкодити людині, яка тільки починає свій шлях? Ну, в косплеї є дуже великий плюс для соціальних медіа, а косплей дуже часто пов'язаний з соціальними медіа. На ньому легко зростати, набирати перших підписників. Тобто вони приходять не зовсім на твою персону, вони приходять саме на твій косплей, на тих персонажів. Але потім, після певної цифри, їх набирати важко. І існує такий феномен, як сталкерство. Є один відомий угорський сталкер, який дуже нашкодив багатьом спільнотам по Європі, і в тому числі українській спільноті. Наразі ми займаємося цим питанням на вже в юридичному плані, тому що дуже багато від нього шкоди, на жаль, і він досі продовжує атакувати і соцмережі косплеєрок, і погрози кидати, і там ставити якісь таймери, коротше, і це і спам-атаки, це і бот-атаки. У мене в пабліку було, напевне, 4 рейди від нього, але він досі так не зрозумів, що, в принципі, ми вже з ним, він не може нам нашкодити через те, що в нас є, власне, якісь задатки цієї спільноти, і хоча б на такій основі вона починає об'єднуватись. Це дуже погано, це не те, як я хотіла цю спільноту, але я дуже рада, що ці люди, вони знайомляться між собою, вони розуміють, що в них є спільна проблема, яку треба вирішити, вона нікуди не подінеться. На жаль, у нас і культури скасування немає як такої, тому треба її вирішувати зараз. І на цій основі ми починаємо співпрацю. Я починала з деякими дівчатами, яких атакував цей сталкер, фотосети спільні, якісь косплей-зйомки. Це виявились дуже цікаві люди, і якось ми так співпрацювались на цьому. 2 уточнення. Яка мотивація? Чи якісь свої претензії висловлював цей сталкер? З якою метою він це робить? Ну, я не є спеціалістом в цій сфері, але мені здається, що у людини є все ж таки психічний розлад. Здається, йому навіть суд ставив цей розлад. Але через те, що в його батьків в цій Угорщині є певні зв'язки, йому просто надали шанс далі продовжувати те, що він продовжує. Він психічно хвора людина, і він дуже сильно потребує уваги від дівчат-косплеєрок. І він цієї уваги намагається дістатись будь-яким чином абсолютно. Більш детально у мене є відео на цю тему, дуже розгорнуте. Якщо є у когось бажання в це зануритись, подивитись, будь ласка. Цікава тема, в лапках, чесно скажу. У будь-якому випадку треба, напевно, знати своїх ворогів, потенційних ворогів. Тому я, в принципі, кому цікаво більш детально дізнатися про цю ситуацію, ми обов'язково також додамо посилання на цей випуск, тому що, так розумію, це одна із проблем, з якою можуть зіштовхнутися люди, які тільки почнуть косплей. Я так розумію, що людина і надалі переслідує наших акторів та акторок косплею. Тому будьте обачні і знайте потенційних ворогів в обличчя. І друга теза, до якої я хочу повернутися, ти кажеш стосовно саме скасування. Скасування, так розумію, це стосовно вже якихось колег. Репутації або дій. В чому саме ти хочеш це зазначити? Це якась недоречна співпраця або якась умовна пропаганда? В чому це проявляється, що ти кажеш, що потрібно контролювати поняття репутації? Ну, для того, щоб це працювало, нам, по-перше, потрібна спільнота, яка просто зможе цих людей з себе виключати в тому числі. Але наразі це так не працює. Частіше за все, люди, які підпадають якраз під цих спірних особистостей, це люди з певною позицією, тобто це люди, які так чи інакше захищають росіян або умовно дуже сильно тримаються за російську мову в медіапросторі. Це люди, які дуже сильно по спірним темам проходяться у себе в контенті. Тобто, наприклад, це
дуже конкретний приклад, але постинг у себе в сторіс дитячого. Ну, просто там можна просто слово написати, я думаю, що. Тобто це люди, які мали певний досвід взаємодії з більш молодими косплеєрами, певний досвід якихось неадекватних діалогів з ними. На жаль, цих людей наразі дуже важко виключити зі спільноти. І хоча з ними більшість вже крафтерів, швей, майстрів не працює, щоб вони далі не продовжували свою медіадіяльність розвивати і не заохочувати їх, було дуже багато бажаючих, але все ще є люди, які дуже раді з ними робити і спільні проекти, і якісь їм надавати послуги, і їх фотографувати, і їх захищати в соцмережках. Тобто цей пункт все ще існує, на жаль, і тому я можу сказати, що наразі інституту репутації як такого в нас нема. Ого, чесно тобі скажу, це доволі для мене неочікувана ситуація. Я розумію, що в будь-якому напрямку є люди, які і досі у нас, на жаль, толерують росіян, і для них все не так однозначно. Але я просто в шоці від переліку ситуацій, ну, це, чесно, немає слів. І я розумію, що в даному випадку не те, що ком'юніті потрібно бути, в нас в принципі, саме поняття репутації і кенселінга немає як такого. Я розумію, що воно теж є якісь межі, іноді це занадто переходить, що людина може це кенселити, в принципі, за будь-яку дрібницю. Але от в даному випадку те, що ти от зазначила, це вже виходить за межі будь-якої моральної цінності та розуміння. Тут ще є та сторона, що якщо існує інститут репутації, має бути інститут реабілітації. Тобто є люди, які, наприклад, переосмислили з роками свою поведінку, тому що дуже багато хто долучається до косплею, ну, ще юним хлопчиком чи дівчинкою, чи небінарною особою, і після того відбуваються якісь події в його житті, коли він переосмислює свою поведінку, свої слова, соціум навколо нього змінюється. І теж має бути такий момент, що люди переглядають, а чи варто з цією людиною співпрацювати. Є такі приклади і у нас, але не на систематичному якомусь рівні. Тобто є тільки, ну, такі дуже... Тобто через те, що це виняткова історія, коли людина переосмислила свою поведінку, нема суспільного прикладу, нема такого моменту, що всі люди, які от були в тій бульбашці, вони почали якось розвиватись кудись далі і почали відчувати, що вони мають право на це переосмислення, на жаль. Я намагаюся це донести до людей, але це дуже широкий спектр того, що треба донести. І це контент на декілька років вперед, чесно. Повертаючись до тез, де ми вже з тобою говорили стосовно вартості костюмів, які ти зазначила, і це доволі дорого. І також моменту, наприклад, співпраці акторів та акторок косплею з Game Gathering фестивалем, на яких умовах, в мене є наступне питання. А як можна заробляти на косплеї? Тому що це дуже велике вкладання грошей, і в будь-якому випадку наступні костюми за щось треба робити. Це правда. Ну, зазвичай просто кажу, як це відбувається у нас. На жаль, у нас косплеєри мають основну роботу, і це єдине, що їм забезпечує костюми. Тобто вони вкладаються в косплей, але нічого не отримують навзаєм. Власне, є два способи у нас заробити на косплеї. Я не зовсім спеціаліст по вестерн-ринку, але у нас такі є. Частина України, українських косплеєрів, вона працює на цей вестерн-ринок, вона буквально експортує косплей, і дуже якісний косплей. Тобто це люди, професіонали світового класу. Абсолютно. У нас в Україні є можливість монетизації або через контент, або через якраз надання послуг. Тобто послуги – це що? Це фотографи, відеографи, це люди, які роблять костюми, тобто швеї, крафтери, вігмейкери, люди, які там умовно роблять макіяж для косплею, бо він теж спеціалізований, тому що камера дуже сильно зжирає, світло дуже сильно зжирає половину мейкапа. В житті косплеєри виглядають, там цей мейкап може бути дуже яскравим, а в косплеї є певні особливості. От. Що ще є? Тобто є люди, які надають, наприклад, інформаційні послуги теж, але це вже більше контент. І контент якраз він теж може монетизуватись, і дуже часто якраз така історія, що люди теж працюють на вестерн-ринок, бо в Україні такого запиту від компаній, наприклад, на якісь площадки для реклами, ну, він набагато менше. Ми намагаємося це виправити, ми співпрацюємо з дуже багатьма брендами, намагаємось. От. Тому я думаю, що з часом у нас з'явиться і можливості, і запити. Але контент, що я включаю в контент? В принципі, оцей Patreon, OnlyFans – це теж контент.
Тобто, як площадка рекламна, як площадка для свого якогось продукту, так і Patreon, OnlyFans і всі інші платформи, вони якби є, власне, медіаконтентом, який людина пропонує за гроші. І це теж спосіб монетизації косплею. Слухай, а таке уточнення. У будь-якому випадку ви відтворюєте авторський контент гри або будь-якого там кіно, аніме. І на цьому теоретично ви можете заробляти гроші. Чи були такі моменти, що там ігрові студії або власники цих авторських прав на контент могли там подати запит, що ви не заробляли на цьому, тобто не продавали візуальний контент, пов'язаний з їх проєктом? Тобто було так, що там ви не маєте права на цьому заробляти? Ти копіюєш там умовне обличчя мого персонажа, на якому я маю заробляти. Ну, якось так. Ні, це не зовсім так працює. Я не чула про такі випадки. Можливо, вони є. Якщо хтось знає, не кидайте в коменти. Але у нас, наприклад, це працює як? Якщо людина вже веде якийсь блог чи якось заробляє таким чином саме, а не як майстер, саме як блогер, то вона в першу чергу продає своє обличчя, свою персоналіті, якийсь свій медійний образ і таким чином має гроші. Тобто, навпаки, ігрові студії бачать в цьому якийсь для себе прибуток. Тобто вони нічого не заплатили цьому косплеєру, а він при цьому за допомогою цього персонажа їх популяризує в першу чергу, і для них з цього є дуже очевидний бенефіт. Тобто, а тоді, якщо в цьому є для них якийсь перспективний момент, чи заохочують вони, чи можуть вони якось співпрацювати з косплеєрами, в даному випадку, можливо, надавати якісь атрибути одягу або платформу для рекламації. Тим паче, я пам'ятаю, що були моменти, коли ігрові студії запрошували косплеєр для своїх якихось медійних продуктів або реклами. На моєму досвіді у мене була одна дуже велика співпраця з Riot Games. Це був альбом на 10-річчя, власне, ігор Riot. Це був косплей-альбом. І якраз тоді вони надавали студію, надавали фотографа, ми отримували тільки там RAW-фото, які потім підлягали обробці, але ми їх отримували, факт. Вони нас визнавали, вони нас виставляли на своїх сайтах, вони нас відмічали, і це була така співпраця. Вони зазвичай не надають саме костюми, але вони можуть оплачувати саме виробництво костюмів. Це більше такий європейська практика, скоріше. Тобто у нас такого дуже мало, але потихеньку починають. Наприклад, ті ж самі Polarium, вони дуже люблять спонсорувати, це в тому числі українська компанія, вони люблять спонсорувати вестерн-косплеєрів, тобто західних косплеєрів. Вони їм дають можливість зробити костюм, оплачують повністю костюм, контент по цьому костюму і надають їм якби таким чином спонсорство за рекламу. Власне, тому що косплей дуже класно продає, тобто це унікальний експірієнс для людини, яка взаємодіє з цим костюмом, з цим косплеєром. Це ніколи не буде порівняно з статуєю якоюсь і так далі. Це завжди буде продавати гру чи якесь медіа. Тому ігрові студії це практикують, але про випадки, коли саме надавали якісь елементи костюмів, я чула тільки про ексклюзивний мерч для блогерів, але для косплеєрів – ні. Я десь бачив, я просто, чесно, не пам'ятаю дівчину, яку звуть, це теж Вестер, їй надали елемент костюму для повторення образу Ліліт. Самі блізи. І це був якийсь такий дуже важливий атрибут, який повторити самостійно, не маючи там якихось великих грошей, неможливо було. І оцей момент був присутній. Вона стала умовно реальним обличчям в косплеї цього персонажу. Тому, в принципі, цей момент і в мене з'явився в голові, чи от є інші такі ситуації. Про повторити неможливо. Тут скажи це 3 українським косплеєркам, які робили цю Ліліт і робили дуже класно, дуже якісно. Тому я не чула. Для мене те, що їй надали цей елемент косплею, для мене це трошки здивування, але мені здається, все можна зробити самостійно, якщо мати ресурси. У косплеєрів на Заході цих ресурсів дуже багато, тому що в них розвинутий ринок для косплеєрів і розвинутий ринок матеріалів. Я хочу таке в Україні дуже сильно, у нас є на це запит. Запит великий, але, на жаль, до нас просто не завозять дуже багато чого. Я якось бачу, як там робляться елементи на 3D-принтері, і там іще якісь моменти, і ти так дивишся на це, це дуже-дуже дорого, і навіть з технічної точки зору мати все це обладнання просто нереально. Я не знаю, чи є в нас десь якісь такі
фірми, які можуть надавати ці послуги, але я розумію, що це теж буде дуже дорого зробити якісь елементи на цьому 3D-принтері, до прикладу. Ну, наприклад, 3D-принтер можна тримати вдома. От як, наприклад, у мене фактично є доступ до 2 3D-принтерів. Я займаюся заливкою вдома теж. Я програмую Arduino, аніматроніку загалом, я цим займаюся для косплею теж. Але це вже певний рівень, і він має бути тоді, коли у людини є на це запит. Тобто, коли людина дуже сильно хоче, прям, щоб її косплей вийшов на новий рівень. Це дуже важко, але через те, що у нас дуже люди натхненні, фанатичні, дуже майстерні, вони дуже швидко перескакують у ці етапи якихось більш простих косплеїв, і для того, щоб вже з ними бути на рівні, треба вміти дуже багато чого. Ну, в мене так сталося, що це стало пріоритетом, і я обзавелась для себе певними навичками і доступом до певних ресурсів. Ну, слухай, я навіть по собі тобі скажу, якщо от бачу вже якийсь там гарний костюм, я хочу цим займатися. Я ж не буду просто, там, не знаю, ліпити собі бантики, я косплеєр. Я буду вже дивитися на той рівень, вже максимально прокачаний рівень, і що мені це потрібно повторити. Я не думаю, що люди будуть там з самого найменшого починати. Одне діло, коли технічних можливостей не було раніше, наприклад, там 10 років тому, і це от не мало такої масштабності, і ти починаєш чогось маленького. А зараз є, знаєш, як еталонний приклад, на який ти орієнтуєшся. Ну, давайте почнемо з того, що еталонний приклад – це люди, в яких є ресурси і дуже великі. Я вважаю, що не треба лякати глядачів. Якщо люди хочуть займатися косплеєм, починайте з малого, дуже спокійно, вас все одно підтримають, ви все одно знайдете людей, які будуть в захваті від цього фандому, від вашого косплею. Все одно все буде класно. І, напевно, для початку треба, це як коли людина вчиться танцювати, вона ж спочатку вчиться ходити, правильно? Тобто, якби я не вміла базово одягнути на себе перуку і нафарбуватись якось, от, ключове. Якби я не вміла шити шкільну форму, я б не починала шити якісь там, не знаю, сукні дуже класні, дуже дорогі і так далі. Тобто, варто для себе взяти спочатку щось трошки простіше, але щось, що у вас спре як фандом. Тобто, якщо ти починаєш з якогось важкого костюму, зазвичай це і носити на собі дуже важко, і ти втомлюєшся просто через декілька годин. Іноді це просто якісь півгодини в цьому костюмі. Наприклад, вархаммери зазвичай дуже спекотні. Банально може стати погано. Тобто це не класний досвід для першого косплею. Візьміть щось простіше, сходіть на якусь косплей-вечірку в вашому місті. Наприклад, навіть в тій самій Полтаві є косплей-вечірки. Тобто є і в більш маленьких містах косплей-вечірки, або ви можете організувати. Ви можете їх просто взяти і просто організувати, і в тому числі прийти туди в більш простому костюмі. Тобто намагайтесь спочатку саме реалізувати частину плей, а не костюм. Ну, це моя порада. А тепер стосовно саме формату плей. Одне діло зробити деталізований костюм, нафарбуватися, візуально виглядати як персонаж. Але є моменти, коли ти маєш відігравати цього персонажа. Тобто, відповідно, мають бути якісь акторські навички, передати харизматичність цього персонажа, його настрій або поведінку. Це теж є, напевно, важливою складовою. Ну так, але зазвичай люди не обирають тих персонажів, які їм дуже сильно протилежні по темпераменту, або вже обирають, коли хочуть для себе створити челендж. Для цього челенджа вже треба мати певні навички. Насправді, акторочка дуже класно тренується на Ютубі, в певних клубах, в любительському театрі. Зазвичай косплеєри – це вже люди з театральним досвідом іноді. Тобто, ну, це не настільки важко. Плюс є класні настільні рольові ігри, де можна створити схожого персонажа і спробувати його відіграти, наскільки він вам комфортно перед тим, як купувати там дорогий костюм або що ще. Я, наприклад, так робила. Мені якийсь типаж персонажа дуже сильно відрізняється від того, що я є. Я його відігравала, якусь його аналогію до того в форматі настільної рольової гри. Окей, якщо все ж таки взяти якогось персонажа, який по типажу, по внутрішньому настрою тобі підходить, і ти постійно його відтворюєш. Є дуже багато, я розумію, акторів і акторок, які постійно саме виходять в медіа в одному і тому ж самому вигляді або персонажі. Чи не є це проблемою, що потім ти стаєш актором однієї ролі? Знаєш, як в кіно. Асоціація з косплеєром або косплеєркою тільки відповідно з цим персонажем, і коли ти повторюєш вже якийсь інший образ або іншого персонажу, люди тебе вже не сприймають. Ну, я таких випадків насправді не бачила, тому що косплеєри – це дуже часто люди різносторонні, і вони беруть декілька варіацій персонажів з одного, наприклад, з одної франшизи. Дуже часто. Але коли є варіація одного персонажа, і він людині дуже сильно підходить, зазвичай навпаки це зустрічає
певну аудиторію, яка саме налаштована на цього персонажа, людина збирає її навколо себе, навколо цього свого відтворення персонажа і далі продовжує його відтворювати. Його аудиторія зростає, але так, вона приходить більше на персонажа, ніж на людину, але вона є, і це, власне, теж може бути стратегією, чому ні. А чи не буде це проблема? Наприклад, там довгий час, там 2-3 роки, ти відтворюєш саме відповідно тільки одного персонажа. В тебе сформувалася аудиторія, яка цікавиться саме цим тайтлом і цим персонажем. А потім в тебе щось змінилося, тобі вже воно набридло, і ти хочеш спробувати іншого персонажа. І в тебе вже нерелевантна аудиторія, якій це не подобається або не цікаво. Чи не є це проблема? Чи потрібно, наприклад, з власного досвіду постійно якось змінювати, там раз на місяць, може якийсь інший період, постійно робити нові обличчя, не притримуватися тільки однієї якоїсь канонічної теми? Тут залежно від того, як ви ведете свої медіа, тому що ми розуміємо, що ми такі люди з трошки гейміфікованого світу, для нас ці циферки теж мають певне значення, і вони теж на нас впливають. Це якось від себе відсторонювати, дарма. Дарма, насправді, треба це аналізувати, треба з цим працювати, але воно впливає, факт. І так, насправді, коли ти привів аудиторію на, наприклад, косплей гарних, дуже гарних жінок, дуже з певними характеристиками і так далі, то якщо ти потім починаєш на тій самій сторінці робити косплей на чоловіків, твоя аудиторія втрачається, бо це люди, які прийшли на косплей гарних жінок. Тому беремо, створюємо окрему сторінку і туди заливаємо косплей на чоловіків. І збираємо на них іншу аудиторію. Все. Тобто будь-які експерименти краще робити вже на чомусь новому і окремо від сформованої аудиторії. Треба розуміти просто, що ти робиш і як ти робиш. Іноді також важливо, на що ти робиш, але це вже окремо, це вже більш глибоко. Наступне питання. Які смішні ситуації з твого досвіду траплялися в косплеї або в якихось фестивалях, дійствах, зустрічах, може якісь там недоречні, казусні моменти? Весь косплей – це одна велика смішна ситуація. У мене нема жодного косплею, який був би без приколів. Але такі більш внутрішні штуки. Наприклад, вчора у мене була косплей-зйомка в дуже дорогій фотостудії, на шикарній локації, з 2 помічницями, абсолютно дякую їм за те, що вони існують просто, з класною фотомайстринею, просто все було ідеально. Я вже збиралась в костюмі, тобто я їхала на таксі в костюмі, і я розумію, що це дев'ятихвоста лисиця. У неї є певні елементи, які мають бути 100%. Я зібралась, все чудово, нафарбувалась, перука ця вкладена, все. Їдемо, вже відзняли один з образів, дивимось, а хвіст де? Хвіст залишився вдома. Тобто, такий момент, але, як завжди, на монтажі поправлять, але на постобробці поправлять. Домалюють хвіст? Так, насправді це зіграло на руку частково, тому що через те, що в мене немає цього пухнастого хвостику, мені потім ретушерка може зробити 3D-модель цього хвостику, зробити їх 9 і зробити мені 9 хвостів. Прям. В принципі, ситуація вийшла не критична, але неприємна в даному випадку. Не знаю, наскільки це смішно тим, хто колись теж забував хвоста. Стосовно саме спільноти косплеєр, я розумію, що в будь-якій спільноті є внутрішні сварки, токсичність і тощо. Це є також і в ігровому напрямку, це я точно знаю. Ми дуже милі, дуже добрі, але от з твого досвіду, чи є якась внутрішня конкуренція? Я розумію, що може бути і підтримка, але от яра конкуренція, коли от ви постійно на межі якогось такого натягнутого відношення. Чи у вас це навпаки, ці там бубочки, булочки, там допомагаємо один одному і тощо? Треба розуміти, що всі ми люди. Люди завжди, якщо в компанії десь більше 3 людей, там завжди можуть виникнути конфлікти інтересів. У мене теж є відео на цю тему, чому ми такі. Але в українській косплей-спільноті це не дуже поширена штука, прям чесно. Це відносно, я не можу сказати, що це якісь сварки, якась непримирима ворожнеча. Я, наприклад, дуже спокійно співпрацюю з людьми, які там певні штуки переосмислили або якось виправдались в медіа. Я дуже рада буду з ними попрацювати. І у мене зазвичай питання саме до позиції або до якихось дій трошки протиправних або не трошки протиправних до інших косплеєрів. І тому це дуже критичні штуки.
але якщо людина, власне, якось цю ситуацію компенсує, то я не бачу проблеми з нею працювати. Якщо це щось особисте, це можна вирішити на особистому рівні. Якщо вже людина вирішила це винести на загал, це вже її свідомий вибір. Тобто, якщо це не залишається десь на особистісному рівні, особистісні сварки, то, ну, щось там не окей, можливо, з тою людиною, яка це виносить зовсім. Але позиція не виносити ссор з ізби теж вона дуже середня. Насправді, якщо це проблема, яка стосується всієї спільноти, це навпаки треба виносити, це треба обговорювати, але в форматі діалогу, а не в форматі монологу. Я теж зрозумів. Тобто якихось таких глобальних скандалів, сильних токсичних конкуренцій, які виходили на загал, такого в принципі не було. Якщо там є якісь моменти, вони вирішуються в принципі за кадром в даному випадку. Але якщо повертаючись до фундаменту репутації, це є і з однієї сторони і необхідно, щоб якісь моменти, які є категоричними або неприйнятними, щоб вони виносилися на загал. Ну, в принципі, як і в ігровому напрямку, у блогерів так само. У нас в більшості конфліктів вирішується, в принципі, тет-а-тет, і поки що не виносяться на якісь глобальні скандали. Але, знаєш, що хочу зазначити? Напевно, тому що наші спільноти, як і ігрові, і ютуб-блогерські, і косплеєрські, вони тільки формуються. І вони перетинаються між собою дуже сильно, тому що Тісно, дуже часто так. ігрова спільнота – це і косплеєри також. Так, і поки що, як воно формується, воно... нам необхідна підтримка. І в даному випадку ми просто підтримуємо один одному. Але, друзі, давайте дивитися прагматично. Як тільки зайдуть великі гроші в цю індустрію, почнуться сварки і почнуться скандали. Я з тобою не згодна, навпаки. На моєму досвіді, коли заходить в якусь сферу гроші, ми починаємо більш професійне спілкування між собою. І так, є іноді якісь локальні скандали, але це можна вирішити також на бізнес-рівні, і це зовсім інший Так, діалог. але не забувай конкуренція. Так, конкуренція – це правда, але, розумієш, коли є гроші, коли є можливість себе забезпечити, це має і оподатковуватись теж, це мають бути якісь більш професійні діалоги. А професійні діалоги, вони завжди знижують градус якогось персональних срачів оцих. Так, але не забувай, що коли з'являється конкуренція, конкурент постійно буде вказувати на твої помилки. І вже не буде підтримки, що в тебе вийде в наступному відео, наприклад, або в наступному костюмі. Почнеться тикання в ці помилки і максимальне приниження іншого опонента. Це не так працює взагалі, я не знаю, звідки ти це взяв. Це працює так. Ні, не зовсім. Ну дивись, я чому вважаю, що це не зовсім так працює? Тому що насправді колаборації, кооперації, вони працюють набагато краще. Вони працюють так, що ці люди отримують максимум. Якщо у вас релевантна аудиторія, тобто якщо ви співпрацюєте з якимось блогером, косплеєром і так далі, в якого потрібна вам аудиторія, то вам завжди ефективніше мати якісь сумісні проекти, фотосети і так далі. А саме мати якісь контри краще з кимось, у кого і так не ваша аудиторія, хто і так вам не принесе грошей. Тому вам нема сенсу насправді, вам нема сенсу починати оці конфліктні ситуації, нащо, якщо можна мати професійний діалог і просто не співпрацювати, не спілкуватися з тим, хто вам, можливо, неприємний, у кого інша аудиторія і так далі. Кооперуйтесь між собою, це реально працює. В принципі, у загалі можу сказати одне, що напрямок цей доволі цікавий, творчий, але дуже затратний фінансовий. Ну, це, на мою думку, так склалося. Але косплей можна починати із самого простого. І дуже дякую тобі за цю тезу, тому що мені постійно здавалося, що потрібно туди заходити і відкривати з ноги двері, і купувати щось дорогезне і робити в цьому напрямку. Які поради ти можеш надати глядачу, який тільки хоче почати? З чого почати? Ну, насправді, пошукайте адекватні референси. Якщо для вас референси – це зображення персонажа з усіх боків. Якщо ви хочете зробити більш детальний косплей, якщо ви хочете в нього вкластись, подивіться на персонажа десь зблизька і так далі. І якщо ви вже ведете свої косплей-медіа, не забувайте, що косплей ніколи не поза політикою. Косплей – це завжди частина культури. Ми завжди частина цієї інформаційної спільноти, української в тому числі, або вестерн-спільноти. Ми завжди доносимо якусь думку. Дуже важливо розуміти, що ви робите, як ви робите, і намагатись шукати якомога більше інформації про те, як правильно, як етично доносити свої думки. Наразі це просто для нас питання виживання. Супер. І ще один момент. В принципі, є вже звернення до глядача, але, можливо, у тебе є якась особиста думка, теза, яка, може, не пов'язана зараз наразі з темою косплею нашого випуску, яку ти хочеш донести до глядача. Насправді не заганяйтесь, от серйозно. Тобто, якщо у вас є бажання зробити одразу мега-крутий костюм і так далі, починайте з більш малого, але починайте з того, що вам подобається.
Будь ласка, тобто не робіть щось просто, щоб зробити, просто щоб набити руку, ви дуже сильно перегорите до цього костюму. Але по-любому, якщо ви існуєте в медіа, не закриті в якійсь бульбашці, то ви бачите інші ігри, інші тайтли і так далі. Не соромтесь спитати людей про допомогу, не соромтесь вступати до спільнот, задавати питання, тому що у просто 99% випадків вам допоможуть з дуже великим бажанням, тому що всі косплеєри зацікавлені в зростанні спільноти. Нам потрібен цей ринок, нам потрібна ця спільнота, і нам потрібні нові обличчя, які нам складуть конкуренцію, бо з цими конкурентами ми можемо працювати. Дуже дякую. Це дуже чудове звернення. Традиційно подаруночок від нас, для того, щоб ти пам'ятала про сейшн, пам'ятала про нашу бесіду. Знову ж таки, пані Келі, продюсерка все порішала, що я можу сказати. Вона сказала, що це буде дуже доречний варіант подарунку для тебе, Ктулху. Зараз мене заплюють, я неправильно кажу назву його. Обожнюю Лавкрафта. Ось. Дуже тобі дякую, що долучилася до сейшну. Я сподіваюся, що глядачу було також цікаво. Я не те, що сподіваюся, я в цьому впевнений. У будь-якому випадку, якщо ви хочете починати шлях косплею, цей випуск буде вам дуже доречний. А також не забувайте прийти до каналу YouTube Лімітка. Там є також туторіал, як почати, з чого почати, і які більш розширена є проблематика. Ми тут вкратце все це пройшли, але більш детальна інформація – це вже звертатися до пані Лілі на її канал. Тож, друзі, дуже дякую, що ви були з нами, що ви послухали наш випуск. Па-па!